Слава Богу, дорогі брати і сестри, за цей прекрасний, чудовий ранок, який Господь подарував нам. Апостол Павел в посланні до Галатів, в 6 главі, 7 віршом, пише такі слова. «Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний, бо що тільки людина посіє, те й пожне». Ми не раз чули вірші, проповіді, псалми на цю тему. І особливо цієї осінньої пори кожен з нас має можливість провірити себе. Був час сіяння і наступає пора жнив. І я бажаю розказати вірш на цю тему. Що ти посіяв, будеш жати. Закон простий, важливий одночас. Як часто ми не хочемо пожинати плоди з тих зерен, що посіяли в свій час. Що ти посіяв, будеш жати. Збереш плоди у 10-20 крат. Усе сповна в житті своєму будеш мати, до дна ти вип'єш чашу болю й втрат. Якщо ти сіяв вітер, пожнеш бурю. Маленька заздрість у твоїх думках розпалить ворожнечу в тихім морі. Ти матимеш самотність, злість і страх. Якщо ти зрадив, хоч би не в значному, хоч трошки по неправді учинив, через роки ти жатимеш у тому ж від неправдивих лицемірних слів. Тоді чекай вже зради від найближчих. Такий закон, що сіяв, те і жнеш. Законів справедливості немає вищих. Від них в житті нікуди не втечеш. Ти хочеш сіяти у марноту, у тління, в земне багатство, в славу повсякчас, а потім жати в небесах спасіння? Такого не буває. Всьому є свій час. Час розкидати, час збирати рясно. Плоди розпусти, гордощів, злоби. Усе воно прийде, та так невчасно, коли ти не чекатимеш. Прийдуть вони. Плоди зародять, коли житимеш щасливо і будеш утішатися життям. Тож не дивуймось, коли в дім наш так зрадливо постукає непрохана біда. Страшні слова і важкі ці закони. Я на коліна перед Господом схилюсь. Дай, Боже, сил пройти через перепони і пережити жатву цю молюсь. Але Христос нам дар дає безцінний, своє прощення. А яка ж ціна? Закон же справедливості не став безцінним, і жатва мусить будь. Та де ж вона? Та жатва на хресті Голгофи, у присторії, у Гефсиманському саду. Чому ж, Ісус, такі важкі твої дороги? І чується, я жну. Гіркі плоди я всі твої збираю, прокляття чашу випити я йду. Від ради ні від кого я не маю, бо я, дитя, за тебе жну. Там на хресті він жатву довершає, віддай йому тягар, який ти мав. Схилися перед Богом, він все знає, бо він за тебе все пожав. Що я посіяла, ти мала б жати. У мене в серці, мов, вогнем пекло. Христос за мене йшов на хрест страждати. Ну як мені тепер не сіяти добро? Слава Богу!